цибуля. Парей, як її називають. Бачите, яка вона стала. Ото рідиска була. Там от сестра садить, вона ж теж, ну, в Чернігові живе, але приїжджає і живеш базаром Славути. Тут багато людей, які свою продукцію возять на це. Приїхала, заплакала і поїхала. Олександр Гірко живе у Чернігові. До Пльохова приїжджає до батьківської хати. Чоловік показує те, що минулого тижня сталося з їхнім городом. Це капуста, яку вирощує місцевий фермер Ігор Шоха. Його врожай в селі постраждав найбільше, каже виконувач обов'язків старости Пльохівського старостинського округу Петро Тарасенко. Ці капусті, це пізні, її рости треба було б ще 2 місяці, може вона рости, до самих морозів. І от йому продавати, хто його візьме, коли дивіться, от давайте навіть не те, що зовнішнє, давайте внутрішнє візьмемо частинку, от беремо так, от внутрі дивіться. Петро Тарасенко каже, городина у місцевих жителів зіпсувалася після того, як Чернігівська індустріальна молочна компанія оприскувала хімікатами орендовані у Пльохові поля із соняшником. Кожен рік вплив якийсь є на населені пункти, це відчувається у повітрі. Значить, ну, коли вітер на село дує, але такого явища, як у цьому році, ще не було. Значить, при обробці посівів соняшнику для їх висушування, щоб швидше зібрати, вони застосували, і не скриваються, препарат Реглон Ейр, за допомогою авіації. Зіпсовані листя хріну зі свого городу показує Світлана Матвієнко. Вона возить на Славутицький ринок овочі, зелень та квіти на продаж. Минулого тижня, в понеділок, в 7 годин ранку все було отлично, тому що в 7 годин ранку я рвала все на ринок, у 8 годин відправила дитину в школу і поїхала в Славутичний на ринок. Все було отлично. А вже в понеділок днем літав самоліт, а в вівторок зранку я була вдома і в вівторок все оце побачила. У декого із селян після обробки полів хімікатами захворіла худоба. Алла Кузьменко каже, коли у її корови зникло молоко та тварина перестала підводитися, вона викликала ветеринара, який взяв у корови кров на аналіз. Щелочна фосфатаза – це те, що це іменно отравлення, це інтоксикація організму. У 149 разів перевищає. 149%, так, оце написано? Да. Це що це таке? Це отравлення хімікатами. Як лікувати, що треба з нею робити з коровою? Капельницю ставили, коли. Зараз вже вилікували? Да. І скільки це у вас на це гроші пішло? Ну, це біля 2000. Плюс кормова база для скоту вся майже знищена. Люцерна, конюшина, кукурудза. Тобто на городі все сухе. Як давати? Чим кормити? Валентина Геращенко 16 вересня звернулася до Михайло-Коцюбинської амбулаторії, звідки її направили до обласної лікарні. Каже, всій її родині стало зле. Тошнота, соплі, рвота, потім як воно починається? Сил нема. От нема сил і так щось погане. За словами Петра Тарасенка, він звертався до Чернігівської індустріальної молочної компанії, після чого до села приїхали 3 її представники разом з агрономом. Який якраз, скажімо так, давав вказівки, як оприскувати поля, вони подивились, ну, вони займають заспокійливу таку позицію. Просив я дати результати, що скаже керівництво, як ми будемо діяти в таких випадках, а я їх попросив, щоб керівництво приїхало сюди, зібрали людей і вирішили питання, може, відшкодування людям. Петро Тарасенко каже, поки що йому ніхто не телефонував. Він звернувся із заявою до Держпродспоживслужби в області, щоб там провели перевірку. Зараз цим займається управління фітосанітарної безпеки. За словами начальниці відділу контролю за обігом засобів захисту рослин Світлани Красножон, вони надіслали до Чернігівської індустріальної молочної компанії запит. Про те, що чи дійсно вони проводили 9 та 12 вересня 2019 року обробки посівів десикантом, яким десикантом, назву, щоб вони нам вказали, чи погоджували вони свої дії із головним управлінням Держпродспоживслужби, так як у нас є управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства, з яким вони повинні обов'язково погодити карти, схеми полів, ну і погодити свої дії. Про проведення цього вони не робили, ми точно про це знаємо. За словами Світлани Красножон, авіаобробка полів хімікатами проводиться на відстані не ближче, ніж кілометр до населеного пункту. Робити її у вітряну погоду не можна.
Світлана Красножон каже, за необхідності вони братимуть погодження у Міністерства охорони здоров'я, щоб провести позапланову перевірку господарства компанії. Отримати коментар від компанії нам поки що не вдалося. Вчора її директора на місці не було. Сьогодні телефоном секретар сказала, що його також немає. Якщо він захоче висловити свою позицію, ми надамо йому таку можливість. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук та Олександр Сідько. Новини на Суспільному.